С вами компания Электромотор. Практично не успіваю знімати відео. Дуже багато є у нас запитів по конерам, інвертерним генераторам. Дуже широка лінійка і практично немає відео. Один з генераторів, що я хочу перше показати, конер, моделька KS5500IES ATCR. Тобто це, я так розумію, інвертерний генератор з АТСР, это возможность подключения к АТС. То есть он будет автоматично включаться, если будет вимикатися світло. Ще скажу, что очень много новинок у конеров, очень много с газом генераторов. Что я нашел на... Що я знайшов по конерам на ютубі є? Ну, дуже мало є. Знайшов таке відео, так я зрозумію, це від... Купи продукти 7 Days за мінімум 5 лева. Регістрируй бележките на 7days-promo.com. Що я бачу... Це просто, я так розумію, звичайна моделька. Бензині. Газова. На 92-95 бензині. Так і на газі пропан-бутан. Баллоны для любой другой емкости, любых размеров. По приборной панельке. То есть приборные по панели плюс-минус у них всех одинаковые. Запускается он очень легко. Так, давайте посмотрим приборную панель. Газ или... Так, ну что по приборной панели? Ну на том этого нету, это переключатель газ-бензин. Симпатичная кнопка вот запуска, такая на ланчинах. Возможность, это получается у нас параллельного соединения, это выход под USB. И это выход по 12 вольт розеточки. Дядя с линейкой все меряет. Силовая розетка, обычная 16 амперная розетка. Это что? А, вот, хорошо, хорошо приборная панель видно. Это значит то, что он работает, онлайн информационный индикатор, предохранитель, эконом режим, кнопка старта, то есть есть электростарт, выключение массы. Ну такое довольно-таки насыщенное информативное табло. В нашем генераторе, наверное, полностью присутствует, то есть присутня. Ну такие, выбачаюсь, говорю на суржике, бо вивчаю українську мову, іноді перехожу на одеську, свою рідну мову. Так, тобто є якесь, я так розумію, тут гніздо для АТС, і тому йде АТСР. Скоріше всього, це підключення у нас, штатна автоматика підключається окремо. По технічним характеристикам давайте подивимось. Номинальная мощность 5 кВт. То есть инвертор 5-киловаттный, поэтому 5500 вольт-ампер. E обычно обозначает электростартер. I обычно обозначает то, что працює на бензине. KS это бренд торговой марки. По конерам дуже суворий ріц. Там всі повинні торгувати по одной ціні. Так, бачите, нема у нас теж відео, поэтому ми тут какой-то мені, як правильно купити інвертор. В общем, на 5 кВт, якщо в кожуці, по ціні 55 тисяч, ну така ціна кусається, бо ну, чемпіон 4500 стоїть зараз у нас 30 з копійками, то тут зайве кіловат, а ціна практично в 2 рази дорожча. Конеров практично сейчас у імпортера нічого немає, все повибирали. Спрос шалений. В общем, друзі, якщо разом з вами розбираюсь в лінійці якихось генераторів, бо то, не думайте, що я там чи наш сервіс Ніколай все знають. Точно так же, як і ви, розбираємося, дивимось. Якщо є бажання домовитись, пишіть Viber 0634261010. Домовимось.
можна купити у нас, але ціна у нас, як у всіх на сайтах, однакова, а вже там Viber в телефонному режимі домовлятися ніхто не заборонив, можна домовлятися. В планах розібрати всі ці моделі, більше запитують ці відкриті. І як-то оці газ-бензинові генератори у Конера, вони в прошлому році появилися, і дуже люди їх стали запитувати. Газ все рівно є економія, крім того, дуже багато людей долучаються до магістрального газу, хоч і потрібно согласовувати з газовою службою. Інвертори також, я відмічаю, в рази попит зріс на інвертора. Так, вроді подивилось, в общем, резюме. Електрозапуск, ручний запуск, можливість підключення АТСР. Не знаю, чи потрібна автоматика для не потрібна. Я думаю, що це таке. Зайве. Як для мене зайве, тому що вимкнуло світло, можна вийти, кнопочку нажати і запустити. Не думаю, що воно буде працювати бездоганно. Ці ці автоматики, по моєму досвіду, дуже багато людей жалуються. Не завжди так чудово працює. Щось закисає, щось залипає. Десь нужно все рівно участь людини, щоб воно працювало нормально. Добре, друзі. Компанія «Електромотор», разом розбираємося з генераторами. Попит зараз дуже шалений. Ціни ще більш-менш старі, тому якщо вам потрібен генератор будь-який, беріть зараз. Зараз беріть. Бо в осені держава вже повернула ПДВ, держава повернула вже мито, і вартість буде процентів на 40 дорожчих, ті, хто буде завозити нові партії. Тому старайтесь брати час. А якщо потрібна якась консультація, чим зможемо, тим допоможемо. Компанія «Електромотор», підписуйтесь, залишайтеся на нашому каналі.